Про діджиталізацію і також те, що український паспорт вже онлайн. Абсолютно все робиться онлайн, і як би сказати, зменшується рівень корупції, тому що що немає контакту людина, людина немає. Ось цього що дай заплати. Відповідно, про це ми можемо поспілкуватися, і як це вплине для українців у наступному році. Так і сьогодні до нашої ранкової студії ми запросили нашого гостя Дениса Шугалія, заступника голови КОДА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Доброго ранку, добро дякуємо, що ви завітали. І одразу знаєте, от дійсно в якісь моменти дія почала діяти у нашому житті. І От запитання як зараз можна з нею взаємодіяти? у Яких напрямках, структурах вона може допомогти? Ну на сьогодні є два напрямки: по-перше, це додаток дія застосунок, який являється повною копією документів цифровим паспортом. І вже на рівні законодавства це визначено, що ніхто не може відмовити в прийнятті дії як цифрового документу, а інший напрямок це саме портал Дія. В якому можна отримати всі послуги, ну майже всі послуги, які наразі до цього часу отримувалися вже офлайн. Там ходили люди, отримували довідки, носили папірці, сплачували в касі. Це все зараз робиться там в декілька кліків вже на порталі. Це і комплексні послуги. Там є малятко, коли народилася дитина, і можливо, в два кліки і зареєструвати дитину місце проживання і свідоцтво про народження отримати. І воно Поштою надійде, і отримати виплату по дитині при народженні дитини, яка від держави надходить, тобто, ну, всі послуги пов'язані з народженням дитини, і ну так само там і з будівництвом, і з реєстрацією ФОП фізичної особи підприємця, тобто можна нікуди не ходити і відкрити підприємство вже. Сидячи за комп'ютером за 10 хвилин відкрити собі там підприємство і працювати. Україна ввела перша в світі електронний паспорт. Як це вплине для українців як світового гравця? Е, ну, наразі е, багато країн світу е, вони. Просять поділитися досвідом, якщо там до нещодавно ми наздоганяли деякі країни там в сфері цифровізації, сучасних технологій, то зараз ситуація змінилася і вже в нас просять, як, ну, як ви це впровадили? Коли іноземці бачать, що в нас паспорт в телефоні, і він дійсно є. ну, як... Як паперовий паспорт, тобто нічим не відрізняється і всюди його приймають. І є така, от ну багато хто каже, а що, якщо там потрібно від там зробити копію паспорту, в нас там ну все максимально продумане. Є дія шерінг, дія QR, коли людина приходить до установи і кажуть: Потрібні копії документів. Вона сканує QR-код. Натискає Надіслати там відображається, кому надіслати копію, і через мить з'являється на електронній пошті вже установи копії її документів, підписані електронним підписом, тобто верифіковані. Можна нічого не ксерити, нічого не копіювати. І, от коли вони бачать, що Весь цей процес вони кажуть: поділіться досвідом, продайте нам цю систему, там то, що, як казав е, віцепрем'єр е, Михайло Федорів, е, що багато таких звернень зараз про купівлю дії саме. Купівлю дії, це тобто зайдуть якісь нові інвестиції, може зайти, якщо продати, чи це буде як франшиза? Ні, це мається на увазі купівля дії самої системи, тобто програму, програмного забезпечення, серверної архітектури, тобто, щоб там та ж, там, наприклад, Естонія, Польща могли розвернути в себе і там назвати її якось по-своєму і використовувати цю систему. Вона нас вона вже відкатана, працює, витримує там дуже велике навантаження. Бо якщо там казати от зараз там, близько Півмільйони додалося, коли там почалася активна вакцинальна компанія, QR про сертифікати, тисяча гривень, яка надходить за вакцинацію. Тобто всі встановлюють, встановлюють, встановлюють і навантаження ну витримується. Тобто, ну це такий, ну, колосальне навантаження, якщо казати про сферу IT на сервери. А ось дивіться, взагалі поговоримо про ту тему, що є категорія людей, які сприймають усе онлайн і дуже так позитивно про те, що ну забираються робочі місця. Якщо є машина, то що будуть робити люди? А що ви скажете з цього приводу? Ну, По-перше, на даному етапі в нас не скорочуються робочі місця, тому що ну, саму процесуальну дію все одно виконує людина. Цифровізація це як спосіб взаємодії. Коли людина подає, наприклад. Заявку про отримання там послуги зміни місця реєстрації онлайн то все одно ця заявка падає на ЦНАП. Відповідний на реєстратори. Реєстратор це вносить в реєстр, робить зміну, і в людини змінюється місце реєстрації. Але це робить людина. Це на даному етапі. Якщо казати про подальший розвиток, ну, коли там people less, менше людей, то ну, давайте не забувати, що коли була промислова революція, то всі казали, що навіщо нам парові машини, навіщо нам двигуни внутрішнього згорання, коли в нас є коні. І ну, будь-який новий тренд він пов'язаний з появою нових професій. Тобто будь-яку систему потрібно. Обслуговувати, налаштовувати, вносити зміни, розширювати. Бо якщо система не розширюється і не ем, оновлюється, то наступає стагнація і ну, система мертва. Тобто, якщо там подивитися на всі е, всесвітні системи, там як Microsoft, е, той же Windows, він весь час виходить на нові версії, які відповідають сучасним трендам, і там сотні тисяч людей працюють над цим. Те ж саме і про цифровізацію. Тобто, якщо казати от, ну, подальший розвиток, там на 3-5 років, так, деякі професії будуть відходити в минуле, але будуть з'являтися весь час нові професії. Ну і там вже повинно, щоб люди вчилися. Навіть зараз, я коли дивлюсь в облдержадміністрації, є люди, які 40 років. Плюс років, і от спочатку вони там дуже важко сприймали там документообіг, тобто онлайн, коли підписи онлайн, все онлайн. А пройшов, пройшло десь півроку, і вони кажуть: так це ж зручно, і ми з радістю це вже використовуємо. Тобто, ну це видно. А от на вашу думку, саме цифровізація на не допоможе побороти в Україні корупцію? Це реально? Так, ну якщо дивитися, що таке корупція, це коли є зв'язок двох людей. Одна людина дає хабаря, інша людина бере хабаря. Якщо ми переходимо в режим Пейпорлес повністю. І в режим Піполес, коли людина не взаємодіє напряму з будь-яким чиновником, то кому їй давати хабаря? Тобто е, нікому давати і ні від кого брати. Коли е, сидить реєстратор, йому надходить е, заявка онлайн. Він не бачить, там він не може. Ну він вже не позвонить, скаже. Там я від вас отримав заявку. Е, зробіть щось, і в той же час, як е, от. В деяких вже е, сферах це застосовується, коли заявки падають е, вибірково. Тобто, ну не можна вплинути на те, хто буде обробляти цю заявку, і ну ні з ким домовлятися. Тобто, все тоді все робиться в, вже в межах і в нормах чинного законодавства. Тобто, як воно по процедурі положено, так воно і робиться. Тож очі позитивно. Сподіваємося, що так, що корупцію ми подолаємо остаточно. А якщо брати вже один портал, який ми вже розібралися, які ще цифрові портали Україна впровадила і зробила невеликий прорив? Або навпаки зробили величезний прорив. Е, дивіться, якщо казати взагалі про про портали, то е, є певна екосистема. От як, е, ну, тобто, весь світ рухається до екосистем, коли об'єднується е, все в одному. Тобто е, Є портал дія гід з державних послуг, де можна по пошуку по зрозумілим словам. От ну там, якщо всі користуються наприклад, гуглом, так і тоді туди, туди, туди можна вбити щось, і воно за контекстом знайде інформацію. Теж саме і гід з державних послуг онлайн, коли можна вбити послугу, там написати дитина і видасть ці послуги, які можна отримати за. Цим же контекстом і є там портал, такий як Дія цифрова освіта. Це такий величезний, ну не прорив. А... Величезний крок щодо е, поліпшення взагалі цифрової освіти, цифрової компетенції громадян. Е, бо, ну ми всі розуміємо, що цифровізація вона е, дуже тісно пов'язана саме з цифровими компетенціями. Бо якщо людина не знає, як ввімкнути телефон або як зробити якісь базові речі, е, то ну вона не зможе використовувати саме там додаток застосунок той, той же там портал. Е, так, от е, дія цифрова освіта вона направлена по галузево е, на всі майже сфери е, праці громадян, і е, там такі короткі відеоролики, тобто там 5-7 хвилин відеоролик, 10 відеороликів, курс, наприклад, цифрова освіта для педагогів. І педагоги можуть пройти цей курс, отримати сертифікат і підвищити свою компетенцію, тобто те, що їм потрібно для роботи, теж саме там для лікарів. Для держслужбовців і є е, така е, крута річ, як цифрограма. І вже вийшла втора друга версія. От в нас, наприклад, майже вся адміністрація вже пройшла. Це такий великий тест, розбитий по блокам, який перевіряє цифрову компетенцію, навички і видає потім результат, тобто, що потрібно покращити, що там на достатньо високому рівні. І вже зараз я бачу, там, от, коли моніторинг проводив WorkUA, тобто сайтів роботодавців, і вже подекуди в вакансіях є вимога надати сертифіку. Кат проходження цифрограми, тобто я думаю, що там десь ще рік-два, і це вже буде як обов'язково, тобто як шкільний атестат. Бо коли людина там пише в резюме вільне володіння комп'ютером, ну це потрібно підтвердити, що саме вона вільно володіє в цьому комп'ютері. Ну знаю, як виглядає, включаю вільно так. так Тоді так. питання про медичну сферу Хелсі програму. чи вона покращилась все ж таки, Чи все ж таки є нюанси, бо стикався з цими проблемами. Ой, складно. Е, дивіться, ну е, це таке. Ну, багато людей дуже плутають. Є державна система є е тобто, це так е, як шина даних, обміну даних. і Є багато систем, е, їх там і Хелсі, і Медеєр, е, ну, їх близько двадцяти. Так, який вже е, придбає сам медзаклад, він е, проводить тендер, обирає переможця і обирає ту систему, яка йому підходить. Е, якщо раніше це було. Е, ну і всі ці системи вони вже інтегровані з ЄХелсом, е е, тобто вони взаємодіють між собою, може бути на первинці одна система, на вторинці інша система, і вони між собою взаємодіють. Е, Подекуди є якісь баги, але е, наскільки мені відомо, е, в Київській області е, все це виправляється ну, дуже швидко. Тобто подається заявка, там день, два, три і виправляється, ну, Бах. Е, е, тут є проблема, от е, саме з цифровими компетенціями лікарів. Е, всі знають там, коли сертифікати. Е, Почали видавати то в багатьох не з'являлися в дії сертифікати всі там чомусь звинувачували дію. А проблема була в тому, що лікарі або невірно, або не в повному обсязі вносили дані до системи, тобто тут нема. Різниця, яка саме це була система МІС, медична інформаційна система? Зараз ми проводимо навчання, залучили там і волонтери є, які допомагають лікарям з цим. Ну, Проблема зменшилась, ще осталась, але зменшилась. І щоб от, ну, якщо про медичну сферу казати, от ну. Зараз у всіх на слуху ці сертифікати, от ми по Київській області запровадили вже вісім пунктів офлайн підтримки Дія. Зазвичай це в пунктах масової вакцинації, там, де люди можуть прийти і отримати консультацію, саме події, тобто, ну, це люди, скажімо так, брильянтового віку, там, або люди, ну яких недостатньо цифрової компетенції, вони можуть прийти і. Жива людина, їм роз'яснить, як це зробити, там виправити помилку, до кого піти, чи то до сімейного лікаря, чи то до того пункту вакцинації, де вони робили це, і в чому саме сталася помилка, чому не, не видно сертифікату? А скажіть, будь ласка, в наступному році, от в яких сферах ще немає цифровізації, і хочеться все ж таки зробити, щоб полегшити життя? Ну, якщо казати, в яких немає, тут важко сказати, бо ну в цьому році ми так дуже Прориф. плідно працювали. Є сфери, в яких хочеться покращити. От, наприклад, та ж медична сфера. В наступному році ми плануємо зробити центр телемедицини в Київській області. Що це про це? Як? Це коли є. Лікарні, які ну досить далеко від Києва, сільські амбулаторії тощо, і е, подекуди буває, ну людина приходить на обстеження і у лікаря ну або недостатньо кваліфікації, або недостатньо досвіду щодо саме цього захворювання. Він може е, в нас вже закуплені е, такі е, чемоданчики, е, в яких є е, повне діагностичне. Е, обстаткування, тобто, це і кардіограф, і дермоскоп, ну тобто. Цілий перелік. Воно все під'єднується до планшету. Планшет під'єднується до інтернету. Лікар проводить обстеження, і це все передається одразу на або там центр кардіологічний центр А, то щоб не собою возити це все. Та ні тут в чому вся фішка, в тому, що вже діагноз ставить і рекомендації по лікуванню ставить досвідчений фахівець з Києва або там з іншого міста. Це може бути будь-яке місто України бути. É, uh, não Всі розуміють, що є там фахівці в певному напрямку, які там в одиничному екземплярі на країну. І от щоб він, ну, він не може їздити по всій країні, він не може їхати до кожного села і проводити обстеження. А тут він може подивитися повне обстеження, подивитися в системі всі параметри. І в нас зараз вже це працює як в пілотному режимі. У нас зараз нема центру, саме який буде проводити розподіл заявок. Тобто зараз от, я особливо. Бисто їздив, інспектував, наприклад, в Білгородці в амбулаторії. Е людина приходить, і роблять кардіограму, і відправляють на кардіодиспансер обласний, і там вже фахівці дивляться і кажуть, що там ну, тут немає інфаркту, тут там те, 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 ну вже медичні е процедури е і дають рекомендації по лікуванню. Теж саме там є е щодо е шкірних захворювань, тобто є дермаскоп. Якесь там незрозуміле висипання. Лікар робить дермофото, тобто під дуже великим збільшенням, це одразу онлайн надсилається на обласний шкірвен диспансер. Лікарі дивляться і дають рекомендації по лікуванню, що це може бути. Тобто таке наступному році плануємо. От наразі в Україні тільки в Одесі є такий центр. Судному році плануємо, щоб у нас був Клас. Ну да, насправді це дуже круто. Якщо як, як з майбутнього Так, да, я дивлюся, що прориви і прориви. І ще один прорив це що було хварено ухвалено закон про е легалізацію е виплати. Саме криптовалютою. Чи готові українці до того, що можуть платити не живими грошима онлайн, і в цілому, навіть не доларами, не гривнями, не євро, а саме біткоїнами і тому подібне? Ну, чи готові українці тут треба запитати українців? Я вважаю, що це буде поступово. Спочатку, ну як каже, як і дія впроваджувалася в життя. Це було дуже поступово. Коли ще там два роки по тому вона тільки з'явилася, в мене вже був встановлений цей застосунок, і я їхав на таксі і з водієм спілкувався щодо застосунку. Він каже: Ой, а що це? А я йде мені його вже встановити? А що це таке? Тобто він не знав. А зараз я думаю, вже. Кожен українець, знає, що таке діє. Те Теж саме і з криптою. Якщо зараз. Там один-два відсотки, п'ять відсотків українців користуються, знають, що це. То е, через декілька років е, ми заклали зараз як фундамент для цього. То через декілька років вже люди будуть е, в магазин приходити і розплачуватися вже криптовалютою. Карта готівка біткоїна. Ну я вам хочу сказати, що в мене біля дому є торговий центр, і там за час зараз з'явився термінал, в якому можна купити біткоін, продати біт. Біткоін зняти готівку, обміняти біткоін на готівку. тобто, ну, Я ніде не бачив такого там по світу, а зараз ну, в Україні вже це. А є. в Україні є своя криптовалюта? Чи все ж таки не, ще не започаткували? Державної немає. А, а хтось, можливо, якийсь приватний підприємство. Звичайно, ну, процес створення криптовалюти він не настільки складний, як комусь здається. Тобто, будь-який програміст або команда програмістів можуть зробити свою криптовалюту. Убрати там певний протокол е, і випустити. Але е, тут же ж важливо не сам факт створення криптовалюти, а для чого вона створена. Тобто, якщо е, це Крипта ради крипти, то ну в неї не буде успіху. Якщо ми кажемо там, наприклад, про такі криптовалюти, як ефірум, де є блокчейн-контракти, смарт-контракти, які застосуються, тобто там nft токени, які підтверджують легаль... ну, не нелегальність, а унікальність певного продукту цифрового, тобто є певне таке прикладне застосування цього. Наразі мені невідомо про якісь там українські криптовалюти, які на всесвітньому ринку активно просуваються. Але я знаю, що воно є. І на завершення хотілося б вас попросити. Ми так перед новорічний настрій, скоро новий рік, можливо, є що побажати, або можливо назять так на майбутнє сказати, що воно точно буде для наших телеглядачів. Все буде цифра. Це, це точно це мій девіз, що все буде цифра. І навчайтеся, підвищуйте свої цифрові компетенції, цифрові навички в найближчому майбутньому це дійсно те, що вам буде потрібно, і без цього вже нікуди. Тобто. Вивчайте цифрову освіту, розширюйте навички користування технікою. Розвивайтеся, інновації, майбутнє. Це наше все. Україна повинна бути по перше попереду всього світу в цьому напрямку. Мені здається, ми вже попереду всього світу саме і України є майбутнє. Дякуємо вам, так. що ви сьогодні Дякую. завітали і допомогли зробити такі певні підсумки. Так, і до речі, ми надаємо, що на сьогодні був Денис Шогалій і розказав нам про українську цифровізацію. Відповідно, так. Само про українські прориви, що буде нас майбутньому чекати, і те, що хочуть вже в нас купити. Це досить непогано. А я вам ще раз дякую за те, що ви переглянули це відео, і я вам обіцяю, що і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. А ви найголовніше завжди бути разом з нами, залишайте свої вподобайки і пишіть коментарі. Da <laughs> praga!